Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Пролунала серія невідомих вибухів в Києві одразу після повного рознозу зв'язку. Пишуть місцеві телеграм-канали, зокрема у Вишгороді, Бучі та Ірпені. Зночі дрони атакували різні області в напрямку столиці. Сили ППО адекватно реагували та знищували всі загрози. Втім, вибухи таки були. Осколки, на жаль, встигли накоїти лиха. Телеграм-канали пишуть про удари і зі сторони Білорусі. Вибухи лунали над Київською ГЕС та декількома важливими ТЕЦ. Втім, ППО відбили і цей напад. У відповідь вибухи лунали в російському прикордоні, а також за 20 кілометрів від кордону з Київською областю. Були знищені пускові установки шахедів, а також один комплекс Іскандер. Білоруси втрату не визнають. Наразі російська терористична армія ймовірно займається підготовкою до завдавання масованого ракетного удару по території України в новорічну ніч. На це вказує зокрема активність ворожої стратегічної авіації, також на аеродрома. У РФ виконуються підготовчі дії. Про це повідомляє телеграм-канал Монітор. Моніторинговий канал повідомив, що активність російської стратегічної авіації та характерні підготовчі дії вказують на ймовірну ракетну атаку в ніч із 31 грудня на 1 січня з Каспійського напрямку. За попередніми даними йдеться про бомбардувальники Ту-95 мс та Ту 160 які регулярно запускають по Україні крилаті ракети Х-101-555. Крім того, на аеродромі моздок Північного сеті російська армія заселення. Середила п'ять винищувачів міг 31 к цілі. Таки є носіями ракет х 47 Сім які можуть вражати цілі на відстані до 2000 тисяч кілометрів. Також російські окупанти вивели ракетоносії на бойове чергування. За інформацією військово-морських сил України станом на ранок в акваторії Чорного моря було два ракетоносії з максимальним можливим залпом: 16 крилатих ракет калібр. Водночас моніторинговий канал пише, що росіяни перекинули один підводний ракетоносій із тимчасово окупованого Севастополя до Новоросійська. У Криму попередньо розміщено один ракетоносій, а в порту новоросійська вісім ракетоносіїв. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.